І просто зараз з нами на зв'язку Олег Лісний, політолог. Пане Олеже, вітаємо вас. Наші вітання. Вітаю вас. Мені сподобалась дуже цитата президента Швейцарії, який сказав, що я вважаю пріоритетом гуманітарне розмінування України, адже це має безпосереднє відношення до покращення продовольчої безпеки. І, ну, в принципі, всі представники говорили плюс-мінус про те ж саме. Але чи дійсно Європа настільки готова допомогти Україні розширити ці гуманітарні коридори, адже є, наприклад, Польща, так, з її далекобійниками, які блокують українських перевізників. Є там Словаччина, яка не розпочала цю блокаду, але натякала і говорила про те, що якраз теж далекобійники можуть доєднатися. Ось тут настільки вся Європа готова до розширення гуманітарних кордонів для України? Тут же ж питання, бачите, тут про гуманітарні кордони, тут гріх не підтримати українські ініціативи, це факт. Але те, що ви назвали, це наші економічні ініціативи, це наші економічні прагнення, маю на увазі розпочати перемовини про вступ в Євросоюз. Тому там в останньому кейсі там більше економіки, в першому кейсі те, що вам сподобалось і мені сподобалось, не може не сподобатись бажання Європи допомогти нам розмінувати, тому що росіяни, на превеликий жаль, вміють сіяти тільки смерть і міни. А мін у нас дуже багато, і це напряму пов'язано з продовольчою безпекою, тому що дуже багато наших полів заміновані або навмисне, або в результаті бойових дій. Тому ця ініціатива дуже важлива. Я думаю, що якщо гуманітарна тема буде педалюватися далі, і буде вона такою, знаєте, вибачте за вираз, модною, то підтримують її ті країни, які зараз, не зовсім, як на мене, однозначно і не зовсім вірно себе ведуть на тому ж продовольчому ринку. Да? Це, в тому числі, Польща. Ми ж гарно пам'ятаємо, що в них було перед виборами. Тому, по великому рахунку, головне, що Україна є основою, яка веде за собою для того, щоб в світі ніколи більше не було голодомору. Уявіть собі на секунду, держава, яка воює, яка стікає кров'ю, все одно продовжує ініціативи, і не тільки ініціативи, але й реальні справи в тому, щоб десь далеко в Африці, десь умовно там Сомалі не голодали. Тому що ми прекрасно знаємо, що таке. І прекрасно знаємо, що Росія – це продовження Сталіна, продовження умовно якогось Гітлера, такого завгодно. Коли їм щось не подобається, вони навіть зараз намагалися і планували здійснити черговий голодомор на території України під час своєї агресії. Тому головне, що Україна чітко усвідомлює себе в Європі, і те, що сказав президент у виступі, навіть апелює до моральності. До моральності в сенсі продовольчої безпеки. Що не може бути в нині такої ситуації, щоб хтось десь не міг знайти там зерна або там смуточка хліба. Да? Тому, по великому рахунку, до цієї ініціативи приєднуються все більше, до речі, країн. І я думаю, що і Польща, і Словаччина, вони, якщо брати гуманітарну складову, вони все-таки будуть на боці цивілізації, тобто на боці України. І тут, знову ж таки, говорячи про зерновий коридор, просто гріх не уточнити, що він тепер не тільки зерновий. Тому що фактично будь-яка продукція нині тим коридором, який створила Україна, завдяки цьому коридору як експортується, так і імпортується тепер різна продукція. Обсяги, звісно, поки що не ті, як до початку повномасштабного вторгнення, проте, завжди є проте. І тут, продовжуючи традицію заяв, які сподобались, мені сподобалась заява президента Зеленського про те, що ми отримуємо військові кораблі від союзників, щоб конвоювати зерновий коридор. Чому саме зерновий? Тому що, нагадаю, причина це ініціатива Grain from Ukraine, зерно з України. Тому і про зерновий коридор мова. Але я про ось цю заяву. Це сигнал і маячок для чогось чи для когось? Чи це натяк на розвиток, на більш стрімкий розвиток розширення цього коридору, на вашу думку? Я думаю, тут і одне, і інше. І сигнал, до речі, не тільки нашому ворогу, але і державам, які опікуються і поважають морське право. Це дуже важливо, тому що неодноразово говорилося про те, що якщо конвої будуть супроводжувати
Ну, по-перше, якщо там, наприклад, будуть прапори Сполучених Штатів або Ізраїля, це вже дуже багато, да? А по-друге, якщо за ними буде йти ще військовий конвой, то зрозуміло, що у Росії буде велика ділема. Чи буде хоробрим, чи все-таки і нахабним, чи просто посидіти в своїй норці і просто тупо подивитися, як вони мимо пропливають. І це дуже важливо, тому що це вже давно мало б статися. Зрозуміло, що там є якісь обмеження, я не готовий сказати, це не зовсім моя сфера, як вона називається, щоб військові туди кораблі заходили. Але ж я думаю, зараз світ так швидко розвивається, що можна і в сенсі права знайти шпарини для того, щоб використовувати військові кораблі для захисту. З іншого боку, я думаю, що нам варто запускати на ринок умовно трейдерів із Сполучених Штатів, щоб вони теж могли замінити росіян, які випали із цього всього. І це місце було колись в мирний час їхнє, а тепер можна туди американців запускати. Тому що я дуже сумніваюся, що росіяни завдадуть удару, коли побачать на навіть просто кораблі цивільному американський прапор. Тому ці ініціативи, вони по великому рахунку покликані для того, щоб розширюватися, з вами погоджуюся, що ми показали, що ми можемо навіть без гарантів, таких як Туреччина, наприклад, да? Ну, все-таки виконувати частину своїх зобов'язань. Тому що, скільки я спілкуюся з фахівцями цієї галузі, то дешевше і масивніше, ніж море, у нас немає коридору для того, щоб вивозити не тільки збіжжя, але і метал, руду і так далі. Тому нам треба його розширювати, і це повинно бути проблемою не тільки України, тому що морське право – це про всіх. І не може одна країна перетворити море, вибачте, в своє озеро. У них не вийшло, дякуючи нашим ЗСУ, ГУР, СБУ. Та й партнерам, як сказав президент, не вийшло. Тепер приходиться ховатися в Новоросійську. Ну, це ще не кінець, будуть ховатися ще далі. Вони ще є холодні, там льодяні моря і так далі. Отам і місце. Пане Олеже, давайте так пригадаємо, що ну, цей тиждень був дійсно тижнем великих візитів, так би мовити, і Шарль Мішель, голова Євроради, і Майя Санду, президентка Молдови, там дещо з іншого приводу. Я хотів би зараз пригадати ще візит Ллойда Остіна, голови Пентагона, і буквально через день після цього візит міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. І от далі був Рамштайн, 17. Багато було сказано про необхідність посилити ППО України напередодні зими, артилерію, боєприпаси і так далі. Але от після цих візитів, як ви вважаєте, на Рамштайні 17 було сказано основне, що, ну, мабуть, почули тут і голова Пентагону, і міністр оборони Німеччини, або щось не було основне сказано, на вашу думку? Ну, по-перше, у Рамштайна є одна така, знаєте, ізюмінка, яка мені дуже подобається, що деякі результати ми бачимо на полі бою. І це дуже прагматично, і це в рамках того, що відбувається між Росією і Україною, тобто війна, не все треба озвучувати з високих трибун. Проте логіка сама от розвитку подій показує, що все дуже серйозно. Тому що, якщо не помиляюсь, ну, візит Остіна це точно був не анонсований. І це говорить про те, що він носив не тільки політичний характер, він носив ще й медійний, пропагандистський насправді. Він показав на нинішньому етапі те, що відбувається в Сполучених Штатах. Ну, з голосуванням це воно вже затягується, допомога, всі глядачі знають уже як дважди два чотири. Але ж це демонстрація того, що Україну будуть підтримують, Україну підтримують. І готові дуже швидко реагувати на виклики. Так я бачу цей візит, тому що я думаю, що дуже багато залишилося за лаштунками. І дуже круто, що саме за ним Німеччина, як я люблю казати, спрацювала дуже якісно другим номером. Чому? Тому що, по-перше, це показник серед нам і показник в цифрах. Німеччина, ну, вони круті, дійсно круті, порівняно з тим, що ми починали і до чого ми прийшли, просто можу аплодувати і хочу тільки сказати, не зупиняйтесь, є ще далі, цифри ще більше, ніж ви зараз нам їх озвучуєте, це раз. По-друге, це сигнал в Сполучені Штати, тому що там постійно лунають, особливо в Конгресі, особливо від республіканців, що особливо від прихильників Трампа, якщо вже так казати, клуба Трампа, да, про те, що Європа
Європа не допомагає, вона десь відсвіжується і дивиться, як допомагають Сполучені Штати. Тому от Німеччина показала, що ні, Європа теж готова впрягатися і допомагати Україні. І в майбутньому теж це було озвучено. Тому, якщо переходити плавно до Рамштайну, на Рамштайні, наприклад, як на мене, дуже важлива знову ж така ініціатива, яка теж заточена на Європу. Це все-таки коаліція ППО, де перші скрипки грає вже не тільки Німеччина, але і Франція. І ось він це підтримує, сказав, що це дуже круто, це треба розвивати. І тому я вважаю, що цей Рамштайн, він перейшов, як і попередній, до речі, в рутинний режим, так як і має бути. Тобто тут вже працюють професіонали вузького профілю, і вони вже обговорюють не плани, як на мене, а конкретні дії, які будуть відбуватися одна за одною. Да? Тому я зрозуміло, що колись був такий чи мем, чи якось там наш уже вираз, що там вирішальний Рамштайн. А тепер це Рамштайн, це просто один із механізмів, який показав свою ефективність. Дуже серйозну ефективність. І тому, навіть якщо ми не почули багато чого, то це не факт, що насправді нічого там такого не відбулося серйозного для української армії. Ні. Скоріше за все, і президент, до речі, про це говорив, що не про все можна зараз говорити. Тобто, давайте дамо шанс тому, що нам передадуть, говорити на полі бою. Продовжуючи тему сигналів, хочу зараз про сигнали до країни 404 поговорити більше. Цього ж тижня їх теж декілька було сигналів до Росії, може до Путіна окремо. Значить, перша — це відмова Сі і Байдена від віртуального саміту групи 20, де був дід. Другий теж такий сигнал, знову ж таки, від того ж Сі Цзіньпіна. З 1 грудня, ті, хто не знають, громадяни Франції, Німеччини, Італії, Нідерландів, Іспанії, Малайзії зможуть в'їхати в Китай без віз терміном до 15 днів. Такого бонусу для Росії росіян немає. Хоча вони ж там, росіяни принаймні, кажуть, що ми там ледь не деснами в десна. Яснами в ясна, вибачте. А ці сигнали, як сприймати їх? На перший погляд, вони є доволі потужними. Але якщо потужними, то... Що ж повинно бути далі? Знаєте, я не є романтиком в плані стосунків Китай-Росія, тому що Китай для мене це взагалі така планета, яка може здивувати як в одну, так і в іншу сторону. Вони це вміють. Дякуючи Богові, зараз вони, скажімо так, кошмарять товариша Путіна, який прийшов на саміт по великому рахунку, де дорослих не було. При всій повазі до Індії, але це був звітно такий прощальний такий саміт, який по великому рахунку не мав нічим закінчитися. І тоді, коли треба їхати, туди йдуть перші лідери, перші номери політикуму. А коли не треба їхати, то Путін такий хоробрий, що може включитися по там відеозв'язку. І, наприклад, я б хотів би трактувати, що лідери Сполучених Штатів і Китаю не захотіли сісти навіть на одному гектарі, навіть на дуже великому, навіть в онлайн-режимі з Путіним. Але там у кожного своя мотивація, по великому рахунку. Там Китаю не дуже подобається, що це організовує Індія, тому що Індія перед цим там теж зробила свій маленький демарш стосовно заходу, який організовував Китай. Можливо, це теж. Я думаю, що у Байдена мотивація більш близька до того, що я сказав. Йому зараз не камільфо ще розповідати в Конгресі або там на американських медіа, чому він спілкувався на одному майданчику з терористом і вбивцею. Тому, по великому рахунку, цей та саміт і взагалі двадцятка, вони якось зараз переживають не найкращі часи, тому що, наприклад, Китай хоче свою лінію гнути, і йому ця двадцятка до одного місця. Тому двадцятка виглядає дуже погано, тому що вона б мала би виглядати, якщо б вона була дійсно, скажімо, такою гуманістичною, мабуть, прагматичною, вона мала вже виглядати як дев'ятнадцятка. І туди точно дідушку звати не треба. Тим більше невідомо, чи він лежить в холодильнику, чи він не лежить в холодильнику. Це не камільфо. Да? Те, що, наприклад,
Китай демонструє для певних країн Європи лояльність, що приїжджайте і так далі. Це нормально. А от зараз росіяни ніде не потрібні. Вони ж тікають. Вони ж завжди кудись тікають зараз. І Китаю ще, ну вибачте, от кому-кому, а Китаю, от біженців з Росії, ну от вони зовсім не потрібні. Там своїх наражали, і їх дуже багато. Да? Тому це такі, знаєте, маленькі сигнальчики, але це не ті, які б хотілося. Наприклад, якби Китай сказав наступне, що він жодного мавіка не передасть в Росії, тобто ну, закриє всі шпарини, щоб вони не могли купити, або мікросхем, або автомобілів, які, наприклад, там через навіть вироблені в Сполучених Штатах через певні схеми отримують російські військові, тому що там написано просто, що ці авто для там мисливців, да? Тому отакі б сигнали були б набагато цікавіші для мене. Але ну там ще ж, якщо не помиляюсь, ще Путін дзвонив до CIC, трубку не взяв. Це теж прекрасно. Тому що то раніше в цю гру грав один Путін, брав там Макрона брати трубку, не брати. А тепер от бачите, як буває, іноді і тебе не хочуть чути. А я б ще хотів би вас перепитати не про велику двадцятку, а про маленьку шістку. Це про ОДКБ, організація договору з колективної безпеки. От відповідно, ті країни, на які традиційно Росія мала вплив, чи настільки вона зараз міцною залишається, саме ця організація ОДКБ? Тому що цього тижня прем'єр Вірменії Пашинян натякнув про намагання виходу Вірменії, ну принаймні може збиратися вийти з ОДКБ. І також цього тижня він навіть не поїхав в Мінськ на засідання ОДКБ. Ну, знаєте, якби я був професором Соловйом, який дуже чесна людина, я б сказав, що ОДКБ лежить в холодильнику. Воно вже заморожене і вже дуже давно, до речі. Особливо воно демонструвало свою замороженість тоді, коли виникали конфлікти, які мала б вона вирішувати. Я маю на увазі там війна Азербайджан-Вірменія, так? Але от ОДКБ спрацювало тільки тоді, коли один диктатор мав допомагати іншому авторитарному лідеру, да? І все. А насправді ж воно ж вже давно не працює. Я пам'ятаю, з якою помпою це все створювалось. Це, ну, якщо не помиляюся, все, що створює Росія, це альтернатива НАТО і Євросоюзу. Не менше, не менше. Якби були якісь глобальніші союзи, це ще б крутіше було. Не працює. Воно здихає насправді. Ну тут майбутнього, можливо, я помиляюсь, можливо, я так не люблю Росію, що там, де вона є, мені неприємно навіть дивитися. Але воно не працює. І це бачать і Вірменія, і інші держави. І є, наприклад, там Китай, у якого теж не все працює, але він там підтягує країни. Але все-таки, я думаю, якщо буде ліпити щось Китай, то я схиляюся до того, що Китай таки може зліпити. Тому що, ну, по великому рахунку, велика країна і гроші є. А у Росії вже авторитету навіть немає. Я вже не кажу про гроші для того, і знаєте, цього тиску, який вони могли здійснювати на партнерів. Чим вони зараз будуть тиснути? Зрозуміло. Пане Олеже, дякуємо за те, що долучилися до нашої розмови. Олег Лісний, політолог, щойно був з нами на зв'язку.